У цій черзі кілька десятків похмурих чи заплаканих людей. Усі вони прийшли здати ДНК-матеріали і врешті-решт з'ясувати долю своїх родичів чи отримати юридичне підтвердження їхньої смерті. Пані Валентина точно знає, що її брат, який помер під час окупації Ізюму, похований у сумнозвісній братській могилі посеред лісу. Його задавив ковід і похоронили, росіяни в нас якраз були. І вони приїхали, забрали його і десь похоронили в братській могилі. І ми не знаємо де. Ну, що там і як там, не треба буде везти сюди хоронить. А їх там палять і кажуть, будуть давати шкатулки з попелом. Євген Фоменко також стоїть у цій скорботній черзі. Він має знати, яке із 450 тіл ізюмського поховання його матір, що у червні загинула на власному подвір'ї від рашистського граду. Ночі на вулицю вийшла вона в туалет, пол першого ночі. І прильот прийшов по пескам із пісок. І вийшло, в 2 метрах впала касета і наскрізь її голову осколком пробила. Експерти вже завершили роботу на одному з наймасовіших поховань під Ізюмом. Кажуть, із вибуховими травмами тут виявили близько 60 тіл та фрагментів. Ще з півсотні трупів мають сліди тортур, побиття та вогнепальні чи ножеві поранення. Тож для подальших міжнародних судів над російськими агресорами вельми важливо правильно зібрати та оформити доказову базу. З 450 тіл ми маємо анкетні дані більшості осіб. Але близько 200 тіл зараз не ідентифіковано згідно процедур ексгумації, тобто не співставлено дані з родичами. Саме цьому родичів загиблих та зниклих безвісти людей і просять здати ДНК-матеріали. Їх потім порівнюватимуть зі зразками з тіл загиблих. Процедура доволі тривала. Саме виділення ДНК – це там до тижня, але потім ще є прорахунок, це все також займає час. Взагалі-то, якщо взяти в середньому, то це до місяця, тому що різний матеріал приходить. Якщо це букальне епітеліє, це трошки швидше. Якщо це будуть кістки, різні ж об'єкти дослідження приходять. Тобто це може бути з трупів згорілих, або це може бути кістковий мозок, це може бути кров, мишці. Букальний епітелій, а простіше слина, саме її здають у мобільній лабораторії родичі. Але спочатку усі вони повинні поспілкуватися зі слідчими та, якщо можливо, повідомити, коли та за яких обставин загинула чи зникла людина. Пройти таку процедуру прокурори радять і тим, хто нічого не знає про долю своїх близьких, що були в українському війську та тривалий час не виходять на зв'язок. Ми зараз періодично знаходимо масові поховання українських військовослужбовців. Також їх тіла оглядаються, ДНК-матеріали відбираються. Слідчі СБУ, поліції фіксують всю інформацію, яка наявна на місці цих поховань. У майбутньому, кажуть фахівці, буде сформовано загальнонаціональну базу ДНК-матеріалів, щоб легше було встановити особи загиблих під час рашистської навали. Наталія Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».